Хюнде, Санта-Фе, 2019 року, пробіг 21 тисяча кілометрів, 2,2 дизель, офіційно, 35 тисяч доларів. Фуф, та штука, від якої стає ще гаряче. Улітку чорна шкіра, стан нової. Ауф, а вже ж автомат. Безключовий доступ. Акордик гарний, соковитий, чорний. Світла шкіра, автомат, чорне кермо, шкіряне. Цінника нема. Якщо нема цінника, значить хвастаються. А кого зацікавив акордик, пишіть в коментарі. Виб'ємо цю інфу, знайдемо. Giant Stance. 3000 км пробігу. Запас ходу 180 км. Ціна 2500. Стан нового. Пройшов обкатку. $9500 Санта-Фе. 2,7 газ бензин. 7 рік. 2007 рік. 178 тисяч кілометрів пробігу. З 9500. Ці сидіння, чорна шкіра з червоною кантовкою. Там ще під дерево полосочка. Шкіра не кермо. І 2,7. Якого вистачає для цього кузова. Більш-менш. Ще 2,2 дизель. Але то такої. Диски і гума для наших дуріг. NS9000. Потрібно підкачати. Але нічого так. Стоїть це все на Шкоді Суперб 2012 року. Двохлітровий TDI, автомат, 10800. 800. Читаємо на паузі. 12 рік, 10700. Майже помістився об'єктив. Кайф. Хто хотів високий, великий багажник? Наберіть мене, загубив телефон. Каддік, комплектація Life, 2007 рік, 200 пробігу, 1,9, дізель, 72 кВт. Рейлінги, легкосплавні диски, тонований. Кайф. ДСГ, навігація. Оригінальний пасажир. З двох сторін дверочки. Чорний. Кайф, да? 8300. $6350. Octavia A5, 2005 рік, 233 пробігу. 1.6 MPI бензин. MPI. Окей, okay, you know, just listen to me. Механіка, п'ятиступка, шкіряне кермо, тканина салон. Який вихлоп! Кожа, рожа, ДСГ. Я пам'ятаю, цінник його щось там 15-13. Він такий крутий шранчик. Ти
2004 рік, Нубіра, 1.8 бензин, 4.700. Нетонована, рейлінги, легкосплавні диски. Приїхала з Данії. П'ятиступка. Шкіряне кермо. Універсал. Пойдет. Позивний Хеврол. Майже усі автомобілі мають особистість, і це прикольно. 4800, четвертий гольфік, двохлітровий Benz MPI, 2000 року, 155 тисяч пробігу. Має рейлінги, нетонований, на штамповках, тканина, п'ятиступка, гумове кермо, великий багажник, є шторка оригінальна, фаркоп. Гольф двохлітровий. Это уже веселее. Счастье за 4800. Шкіри-шкіри, чорна шкіра, механіка шестиступка. Вісім-сімсот Passat CC, 10-й рік, 250 пробігу, 2.0 бензин, 200 лошадей. BMW X5. 2005 рік, 230 пробіг, трьохлітровий дизель, 11500. Тонований лабаш, рейлінги, легкосплавні дисочки. Ой-ой-ой. А все тому, що все буде Україна. Шкіра, чорна шкіра, автомат, навігація. Ауф. Рено Меган, 17-й рік, 140 тисяч пробігу, 1.5 дизель, 12200. На колпаках гума Мішлен. Не Мішелін, а Мішлен. Фаркоп, універсал, нові сіднички. Ось оцю полужопія. Кльове. Тонування чорне в смерть. Дизайн все суб'єктивне. Всередині у нас механіка. Має бути шестиступка. Механічний гальма. Шкіряний груль. Сидіння, тряпочка. Навігація є. А якщо найду клімат, підігрів, можу помилятись, погано видно, навігація, не намацав там. Хороша штука. Ревізор рекомендує. Звісно ж, потрібна повна діагностика. А якщо ще вагаєтесь, автопідбір, з цим допоможемо. Огляд будь-яких автомобілів, будь-якої складності, також електромобілі, електросамокати, електровелосипеди, Avensis. Ось і трапився з нами Avensis. 11500, 1.8 ГБО, автомат, 12-й рік, 172 тисячі кілометрів пробігу, цінник 11500. Білий, красивий, сіл, уїхав. Нагадую, ми знаходимось на авто... площадки Планета Авто. Раніше вони базувалися на Тернопільській. Зараз біля авторинку, вулицю. Не скажу не тому, що я шпіон, а тому, що я не пам'ятаю.
навігація, тряпка. На легкоспавних дисочках. Для людей, які ведуть активний спосіб життя, 2,5 газ-бенз, автомат, 2008 рік, 170 пробігу, 9500 стартова ціна, торг. Нісанчик з цілою купою фар. Одні тут, другі тут. Все добре видно. Їдеш на рибалку, зразу видно, де карпи. Файна гума. Чорний колір. Йопті, спойлер. Да, прикольний. Шкіра. А кермо гумове, да? Звідси бачу. Автомат. Без навігації. Але яка там навігація, якщо не відображає, де грибовиська і де ті білі гриби. Якщо ви щось побачили для тебе цікаве. Так, так, Хмельницький, це Україна і Європа. І що ви побачили для себе щось цікаве? Пишіть в коментарях. На деякі автомобілі свіженькі, які потрапили на парківочку. Ще немає цінників. Також запитуйте у коментарях. Так, розумію. Вже бачу, як пишуть, що всі зацікавились електровелосипедом. Звертайтесь. Дякую за увагу. Чекаю від вас лайків. Хто ж, якщо не попросить, хто ще попросить лайків? Дякую, до побачення.